Найкращий мер 2021 – очільник Дніпра. Бориса Філатова визнали найкращим з очільників різних українських міст. У листопаді протягом 2 тижнів на платформі видання «Коментарі» українці голосували за найкращого мера 2021 року. Загалом віддали свої голоси понад 20 тисяч людей. За дніпровського керманича – понад 40%. Другим у рейтингу став мер Маріуполя. Також до топ-5 мерів України потрапили міські голови Черкас, Чернівців та Кропивницько. Чи згодні з першістю мера Дніпра дніпряни? Будемо питати. Я вважаю, це ближче к правді, тому що за останній рік дуже багато було вистроєно доріг та будівель. З цим я згоден. Чесно кажучи, політикою не інтересуюся взагалі. Ну, ви в місті живете, може у вас є якась думка? Я так не вважаю. А чому? Мало що робиться в місті. Все зависит от критериев. Тут, я думаю, что никто определенного ответа вам на этот вопрос не даст, вот, потому что дьявол-то в деталях. Ті, хто голосував за мера Дніпра як найкращого мера, чи паркувалися вони так, як я от зараз, дала 3 кола, щоб припаркуватися, ставитися до всіх людей однаково, і все-таки ми даємо цьому місту податки платимо, і ми вже платимо ці парковки, то, будь ласка, вже ж тоді робіть нам гідні умови. Та я думаю, згоден. Ну, тому що це сама якби дороги робить. Тобто везде двори робить, саму трасу на Павлоград от робить. Отлично. Ну, я думаю, саме нормально. Дивіться, якщо взяти, по-перше, міста-мільйонники в Україні, то, звичайно, що порівнювати треба серед них. Та? Бо ну, неможливо порівнювати мера якогось маленького містечка і мера такого великого мегаполісу, як Дніпро. Та? І якщо порівнювати мерів мегаполісів, то ми розуміємо, що коїться в інших містах. І я вважаю, що Борис Альбертович дійсно є прикладом людина, яка відстоює права місцевого самоврядування, і дуже радий, що дійсно є така відзнака в нього, що він найкращий мер України. Звісно, заслужено. А чому ви так думаєте? Молодець, кучу всього зробив для міста. То, що парковки платні, ну, в усій Європі платні, це нормально. Вибачте, я не дивлюсь новини взагалі. Я не можу сказати, що наш город найкрасивіший там, або найблагоустроєний. Але в будь-якому випадку, звісно, я люблю Дніпро. Вот. Ну то, чтобы прям лучший мэр,